Усім мої вітання. Дякую, що зайшли на мій канал. Сьогодні я буду висівати таку квітку, як дельфініум, або ще дельфіній говорять на нього. І хочу з вами поділитися, як я це буду робити. І, звісно, трошки про цю квітку розкажу. У мене вже є трошки досвіду. Я дельфіній вирощую з 2020 року. Хочу сказати, що дельфініум буває багаторічний і буває однорічний. І звідки походить назва дельфініум? Стародавні греки дали таку назву, тому що вважали, що форма квітки нагадує дельфіна. Сучасні дельфініуми, ті, що ми зараз вирощуємо, це є результат схрещування різних диких дельфініум з багатьох країн світу. Дельфініуми не тільки бувають однорічні або багаторічні, вони бувають також низькорослі і високорослі. І високорослі можуть рости до 1,80 м. А взагалі-то рід включає від 250 до 450 видів. І найкрасивіші рахуються багаторічні, сортові та гібридні дельфініуми. Усі сорти поділяють на три групи. Це тихоокеанські, новозеландські, які найбільш в нас час зараз у нас продають, і елатун. Багаторічні сортові дельфініуми зберігають характеристики свої лише при вегетативному розмноженні. Тобто, якщо ми посіємо, зберемо насіння, то воно вже не буде відповідати сорту. Можна ділити кущ, а можна брати живці. Але відривати живці висотою 8-10 см, відривати з п'яточкою і тоді живцювати. Отже, дельфініум можна висівати в різні пори року. І якщо ви хочете висівати зараз, у кінці січня, лютому чи в березні, то тоді ми купляємо насіння. Обов'язково дивимося на зворотній бік, ось тут, до якого року воно придатне. І дуже добре, якщо б ще було написано, в якому році воно зібране. Тому що дельфініум буде проростати лише тоді, коли в нього свіже насіння. Тому дуже багато людей говорять, що дуже важко вирощувати насіння. Але це не так. Головне попасти на свіже насіння, то його дуже легко виростити. Отже, купили ми насіння, провірили, чи воно свіже. І тоді нам перед посівом треба покласти в холодильник на 2 тижні, щоб зробити стратифікацію. Що таке стратифікація? Це просто ми штучно робимо, так як би сказати, зиму для цієї квітки. Тому що якщо квітка росте в природі, вона літом цвіте, восени є суцвіття, потім суцвіття насіння падає в землю і покривається снігом, є мороз, і це насіння стратифікується. Таким чином, коли приходить весна, а це природні цикли, і квіточка знає, що вона повинна проростати. Але коли ми купляємо ось таке насіння, насіння не може зрозуміти, чи йому проростати, чи ні. Тому ми йому можемо допомогти поставити в холодильник на тиждень чи 2 тижні і тоді вже висівати у ґрунт. І таким чином воно пройде стратифікацію і зрозуміє, що йому треба проростати. Але хочу признатися, що в минулі роки я не робила стратифікації і у мене насіння зійшло. Але рекомендують робити стратифікацію. Цього року я поклала на тиждень часу в холодильник. І сьогодні буду висівати. І перед тим, як висівати, я його ще трошки замочила. Я сюди налила водички талої зі снігу, без хлору. І додала трошки фітоспорину. У мене є маточний розчин фітоспорину. Я пасту розвела. І тепер я по схемі, є схема на фітоспорині. І я дала пару крапель до води талої зі снігу і трошки замочила це насіння, щоб йому було легше проростати. Але можна цього не робити. Який я ґрунт взяла для дельфініум, щоб його посіяти? Я взяла ґрунт поліський для розсади. Я багато років ним користуюся, я задоволена,
але можна брати універсальний ґрунт. Я його пролила теж розчину фітоспорину. Ви можете його пропалити в духовці при високій температурі, можете поставити на холод, щоб стояв тиждень хоча б при морозах, щоб зробити дезінфекцію ґрунту. Або можна пролити кипітком, або можна іншими ще розчинами пролити, марганцівкою, наприклад, щоб позбутися від грибків, що є в ґрунті, і від бактерій. Тому що якщо будуть бактерії і грибки, а ще ми забагато підлиємо, то може бути чорна ніжка, наші всходи всі загинуть. Тому рекомендують дуже мало підливати дельфініум, щоб не було чорної ніжки. Чому я сію в кінці січня дельфініум? Тому що він дуже довго сходить, від 20 до 30 днів. Насіння дельфініум не дуже дрібненькі. Якщо дуже дрібне насіння, то ми сіємо просто поверх ґрунту. Якщо чуть-чуть крупніше, то ми заглиблюємо чуть-чуть ґрунту. Якщо більш крупніше, то ми заглиблюємо відповідно на більшу глибину. А ось таке насіння дельфініуму треба на 3 мм заглиблювати у ґрунт. Дельфініум можна тримати при температурі 16-18 градусів. І дельфініум зійде, не треба йому робити дуже такі комфортні умови, що було 20 градусів тепла і більше. Навіть рекомендують його поставити в темне місце для проростання, а коли вже проросте, тоді вже можна і поставити на підвіконня чи під лампи, де ви вирощуєте. Якщо ви пропустили цей період, коли можна висіяти, це кінець січня, лютий, березень, то можна висівати восени. Я так і зробила, в мене є відео, я теж купила ось таких два дельфініуми. І восени перед заморозками я посіяла цих два дельфініуми і побачимо весною, чи вони зійдуть. Але для страховки я собі ще купила один пакетик і хочу ще зараз посіяти. Взагалі-то дельфініум, якщо не обрізати, то насіння висівається під кущем, проходить саму стратифікацію, і якщо ви не перекопуєте ґрунт, то на слідуючий рік воно гарно проростає. У мене вже є досвід, я зібрала своє насіння таке, і не під кущем, а окремо посіяла восени, і дуже в мене гарно зійшло. Це насіння прям як щіточка, але це було моє насіння свіже, а от покупне, то не знаю. Минулого року восени я посіяла, буду надіятися, що зійде. Отже, можна сіяти в кінці січня, лютому, березні, а можна сіяти восени. І так в мене насіння сходило. І восени, навіть якщо сіяти восени, то воно навіть краще зійде. Але треба обов'язково позначити, куди ви висівали. Якщо ви вже виростили розсаду, маєте гарну розсаду, то її вже треба в кінці травня висаджувати у квітник, коли пройдуть вже ймовірні приморозки. У нас на Львівщині це кінець травня, після 20 травня. Відстань між рослинами треба робити 50-60 см. І якщо ви хочете, щоб ваш дельфініум був красивий, високий, то тоді можна навіть відстанню зробити 1 метр, тоді він буде менше хворіти, тому що буде краще провітрюватися і буде менша ймовірність борошнистої роси. Якщо ви пересаджуєте дельфініум, то не можна заглиблювати кореневу шийку, тому що може пропасти дельфініум. Садити треба десь на сонячному місці, в тіні він не буде так гарно розцвітати. І одразу хочу сказати, що не усім дельфініум подобається, можливо тому, що ви не мали терпіння, і коли він перший рік розцвів або другий, то він вам не сподобався, тому що ще нема тої краси, яка повинна бути. Я теж посіяла, і перший рік він мені не дуже сподобався, він був дуже маленький, висота не була така, як зазначено, до 1,80 м. І
Я думаю, щось таке незрозуміле виросло. Але з кожним роком, на другий рік він вже в мене вищий виріс, вже крупніші були квіточки, куш був гарніший. А на третій рік він показав всю свою красу і в мене вже мав 1,50 м, а цього року то виріс ще й вищий. Отже, не робіть висновки одразу після першого року висаджування, майте терпіння, на другий-третій рік ваші кущі будуть гарніші. Але щоб ваші кущі були гарні, щоб квіточка була ось така крупна, і щоб кущі були високі, масивні, листочки були досить красиві, то треба все ж таки дельфініум підживляти. І перший раз ми можемо підживити азотними добривами або просто нітроамофоскою, де є все в складі, і азот, і фосфор, і калій. І перший раз треба підживляти, коли вже розсада буде мати десь 15-20 см висоти. Другий раз вже ми калійними добривами підживляємо, коли вже квіточка починає цвісти, тобто коли вже утворилися бутони. І третій раз, коли вже квіточка відцвіте, бажано зрізати суцвіття, щоб не виснажувати кущ. Якщо ви хочете зібрати насіння, то можна залишити найкрасивіші стебла, найвищі, найкрупніші, а решту обрізати. І тоді можна зібрати насіння. І після того, як ви вже обрізали цей кущ, якщо ви не збираєте насіння, то можна підживити третій раз, і це теж має бути калійно-фосфорні добрива. Для того, щоб утворився гарний корінь, і щоб надалі теж гарно розвивався цей дельфініум, тому що дельфініум не тільки один раз цвіте, а він ще цвіте другий раз повторно, але вже він так гарно не цвіте, як в перший раз. Це вже таке більш-менш оптимальне цвітіння. Якщо ви хочете, щоб ваші квіточки були крупні, тоді бажано усі дрібні стебла, слабкі, тонкі, обрізати і залишити небагато стебел, 5-6 стебел залишити, щоб цей кущ гарно провітрювався, щоб не було хвороб і щоб квіточки були крупніші і красивіші. А взагалі, коли вже відцвіте дельфініум, то ми обрізаємо на висоту приблизно 25-30 см, але не рівно з землею. Чому ми обрізаємо на таку висоту? Тому що ще пожива зі стебел піде в корінь, і тоді випустимо вже нові стебла, а ці просто будуть сухі. І ми їх тоді відламаємо. З мого досвіду, коли вже дельфініум росте другий-третій рік, то краще все ж таки підв'язати ці кущі під час цвітіння. Хоча стебла досить міцні, але все ж таки я б рекомендувала підв'язати ці стебла, бо якщо сильний вітер, то може їх поламати. Ще треба бути дуже обережним з дельфініум, тому що він є ядовитий і особливо ядовитий коріння. Тому, коли ви вирощуєте дельфініум, не можна біля нього сіяти поблизу петрушку, кріп, кінзу, тому що це ядовита квітка. Ну і, звичайно, коли ми обрізаємо, то треба брати рукавиці і бути обережним. Чим хворіють такі дельфініуми і чи взагалі вони мають хвороби? Так, дельфініуми мають хвороби, вони можуть хворіти борошнистою росою, тому треба проріджувати. Їх треба якось так висаджувати, щоб поблизу теж не було високорослих квітів, щоб гарно провітрювався цей кущ, ну і щоб гарно доходило сонце до нього. Також він може хворіти іржею, може п'ятнистістю хворіти, вірусною мозаїкою. Якщо ви тільки побачили перші ознаки, значить треба чимось кропити. Якщо ви оприскуєте троянди від іржі, від борошнистої роси, то, звичайно, можна і тоді дельфініумом оприскувати хімічними препаратами. І чи мають дельфініуми шкідники? Дельфініуму може зашкодувати цибулева муха, також нематоди, попелиці, павутинний кліщ, тому теж треба бути дуже уважним, і якщо є така проблема, то теж треба оприскувати. І крім того, його ще й їдять слимаки. Тому якщо у вас слимаки,
і ви посадили таку маленьку розсаду, то обов'язково слідкуйте, бо слимаки можуть усю розсаду з'їсти. Такий дельфініум не тільки красивий у квітнику, і його можна зрізати, і він буде стояти у вазі досить довго, до 10 днів. Ще є ось такий дельфініум однорічний. Чим він відрізняється від багаторічного? Цей однорічний дельфініум, як ви вже зрозуміли, тому він називається однорічний, бо його висівають і він пропадає. Але ця квіточка пропадає, а насіння, якщо не зрізає суцвіття, висівається і на слідуючий рік самосівом він знову проростає. Я один рік посіяла і тепер він в мене кожного року висівається і росте. Однорічні дельфініуми менше догляду потребують, це можна сказати як напівдика рослинка. І якщо ви не будете підживляти такий дельфініум, то він буде досить такий низькорослий. Але якщо ви підживите його, то він теж може рости до 1,50 м висотою. Перший рік, коли я посіяла от з такого пакетику, то в мене виросли такі дельфініуми, напевно, на метр. Вони ще відрізняються від багаторічних, бо набагато дрібніша квітка, і в них є набагато більше кольорів, ніж у таких багаторічних. І тут є кольори білі, фіолетові, блакитні, сині, рожеві, червоні кольори. У дельфініума багаторічного теж є такі кольори, але все ж таки менше відтінків. Теж є і фіолетові, і рожеві, і білі, і блакитні, і сині. Якщо ж ви не хочете, щоб висівався такий однорічний дельфініум, то треба слідкувати і усі суцвіття зрізати, або просто, коли вже відцвів, повністю його прибирати з квітника. Отже, коли ви купуєте дельфініуми, то будьте уважні. Ось тут пише однорічник, або пише ось тут позаду на пакетику, що це є багаторічник. Ось тут, наприклад, пише дельфініум багаторічний, високорослий, розкішна багаторічна рослина висотою до 1,60 м, суцвіття гігантські з махровими білими квітами, зібраними в щільні циліндричні суцвіття довжиною до 60 см це суцвіття має. Світлолюбна, помірно вологолюбна, зимостійка рослина. І дійсно не можна садити у такі місця, де є застій води, якщо у вас низовина, тоді треба робити дренаж, давати якісь камінчики, пісок, тоді лише висаджувати чи висівати дельфініум. Сходи з'являються через 20-30 днів. Треба це пам'ятати, що не дуже швидко сходить цей дельфініум. Ну що ж, побачимо, коли в мене зійде. Перший раз я висіяла ось таку суміш, десь у 2020 році, це насіння з Чехії. Просто називався дельфініум багаторічний. У мене виросли усі одного кольору. Можна сказати блакитно-синього. Я не знаю, чи це блакитний колір, чи синій. Я вам поставлю фото своїх дельфініумів. Але мені ще хочеться мати фіолетові, білі, можливо, ще й червоні. Тож тому я пробую ще раз висівати. Якщо ви не хочете таких високих дельфініумів, тому що вам не пасує до квітника такі високі квіти, або ви не любите таких високорослих, то є низькорослі дельфініуми. Це Блауер цверг, синій метелик, синій пігмей. А з високорослих то є великий вибір теж. Я вам назву найбільш такі відомі, найбільш популярні. І це Блюбьорд, Меджік Фонтейс Руд, Галахад, Король Артур, Блю Лейс, Даскі Мейденс, Пінк Блаш, Блюбері Пай. Це усі високорослі сорти дельфініума. Тож, звичайно, не усі ми можемо купити в магазині, але якщо пошукати на сайтах, то можемо знайти певний сорт. Отже, сьогодні я буду сіяти ось такий астолат.
Отже, астолат – це розкішна багаторічна рослина висотою до 1,60 м, суцвіття гігантські з махровими рожевими квітами, зібраними в щільні циліндричні суцвіття. Зимостійка рослина. Я забула сказати, що дельфініум дуже добре переносить усі морози, які в нас є в Україні. Зробила таких два рядочки. Подивіться, ось так. І я буду висівати так по одному, щоб потім не пікірувати маленькі рослинки, щоб вони в мене тут довгий час росли. Щоб я їх маленькими не пересаджувала. Але ви можете і густіше висаджувати, це як забажаєте. Взяла я одну насінинку і буду ось класти так, що пів сантиметра. Вам не видно, якщо ви погано бачите, то можете собі положити снігу і на сніг висівати. От. Ось так буду розложувати усі насінини, які у мене є. Якщо навіть всі не зійдуть, а тільки деякі, то мені буде достатньо, щоб розмножити цей сорт. Треба трошки побавитися, можна не бавитися, можна просто посіяти, потім прорядити. Але мені хочеться, щоб вони росли не дуже густо. Тому що якщо ми дуже густо висіваємо насінинки, то є ймовірність того, що буде чорна ніжка. Чим рідше насінинки, тим більше вони якось провітрюються, гарно ростуть. Не буду я вас затримувати. Все, що я знала, розказала. Ще буду показувати надалі, як я пікірую, якщо зійде. Але зійде це вже через 20-30 днів. Коли буду висаджувати, буду показувати. Ну і, звичайно, якщо зійде те насіння, що я сіяла восени, а я сіяла восени теж ось таких два сорти, Галахард і Астолат, тоді теж вам покажу. Я посію, прикрию ґрунтом. У мене вже дуже гарно підлита земля, але можна ще трошки підлити водою з фітоспорином поверх. Накрию. Якщо у вас нема таких коробочок, щоб накрити, то можна плівкою накрити. І час від часу дивитися, провітрювати, або можна такі маленькі дирочки зробити, щоб провітрювалося ваше насіння. Тому що тут є всередині волога, волога буде випаровуватися, і щоб тут не було такого конденсату. За тим треба слідкувати. Такий пакетик дельфініуму коштує небагато, там 10 чи 15 гривень. Це є велика економія. Тому що ви можете виростити не один корінь, а багато коренів дельфініуму. Можете потім з кимось поділитися, якщо в когось є інший сорт, можете продати, можете подарувати, а можете собі залишити. Не висаджуйте дуже густо, тому що це буде некрасиво і кущі не будуть дуже високі і гарні, коли є загущення дельфініумів. Краще рідше посадити, або взагалі окремий кущ посадити десь окремо. Він тоді дуже такий високий, широкий, красивий. Ну і, звичайно, як я вже казала, краще ось ті усі слабкі пагони обрізати, щоб у вас була гарніша квіточка. Хто наважиться висівати і вирощувати, я вам бажаю усім успіху, нехай вам все вдається, нехай усі квіточки, які ви виростили, приносять вам радість, і не тільки вам, але і вашим близьким, і усім, хто бачить ці квіти, хто проходить повз вашого квітника. Ми робимо не тільки собі добро, що вирощуємо ці квіточки, а ми ще робимо добро для нашого Всесвіту, для нашої природи, тому що кожна квіточка дає свої плюси, можуть завдяки такій квіточці і комахи ласувати пилком, також, звичайно, що квіточка
дає нам кисень. Усіх закликаю, хто ще не сіяв, хто ще не садив, посадіть хоч одне дерево, посадіть хоч одну квіточку. Ви не тільки зробите для себе користь, але і для Всесвіту.